Ну і більше про ситуацію на передових позиціях. Напруженою ситуація зберігається поблизу Золотого на Луганщині. Там активізувалися ворожі снайпери та диверсанти. Крім того, окупанти, попри мінські домовленості, пускають у хід заборонені калібри. Репортаж із передової Вікторії Ковальової. Золоте 4 – одна з найгарячіших точок на Луганщині. Протистояння між окупантами та об'єднаними силами тут не припиняється ні вночі, ні вдень. Зі самої короткої дистанції хлопці тут стоять настоящі, цільні, відчайні, кріпкі пацани. Обстановка стала більш напряженою. Прострілки дуже часто, применення тяжкого оружия зі сторони противника. То есть 82-й міномет, 152-ки артилерія. Після проведення першого туру виборів, крім артилерії, на цій ділянці фронту активізувалися ворожі диверсанти та снайпери. Тактика вичекування і подлай, і якби диверсіонної такої боротьби приміняється в основному. І подлінька снайперська робота. Вийшов, відстрілявся, ушов. І так, утром, днем, вечером і ночью. Тихо-тихо сидять, визивають. Где-то что-то увидели или надумали себе, что увидели. Туда без розбору, без особого. Час від часу армійцям усе ж доводиться вогнем відповідати на ворожі провокації. У них подлінька тихонечко з-під тяжка. У нас точно в кучечку, как говорится. Подождал, посмотрел, что надо, пум, тишина. Ну, извините, пока. Будем давить і далі. Поки спілкуємося, сусідні позиції починають обстрілювати з кулеметів. Армійці пояснюють, після другого дня зазвичай цю ділянку залишають спостерігачі місії ОБСЄ. І окупанти вже не соромляться. Ну, время прийшло, утро, як обычно, немного більш спокійно. Зараз ближче к обіду почали. Видели, квадрокоптер підняли, щось висмотрели. Почалась суета. Армійці кажуть, зараз головна задача – не дати ворогу піти у наступ. Со мною рядом воюють ребята, которым по 20-25 лет. Я удивляюсь їхньому патріотизму, восхищаюсь їхнім патріотизмом, тому що вот вони дійсно тут на своєму місці. Вони не віддадуть ні клочка землі, вони лягуть тут, ну, побіду вирвуть зубами. Попри напружену ситуацію, армійці запевняють, обов'язково візьмуть участь у другому турі президентських виборів. До цього закликають і мешканців мирних територій. У другому турі проголосувати треба би вдумчиво, тому що наголосують, а цим пацанам потім з автоматом шнирять. Не сильно по удобним містам. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.